Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Всіх вітаю в студії Київ-ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це програма «Кінокиїв», де ми щотижня говоримо із кінопрофі про що? Про кіно. Про кіно, про різні його жанри, про різні його прояви, фестивалі, події і так далі. Сьогодні в нас також подія, яку ми будемо анонсувати разом із моїми гостями. Це Children Кіно Фест, який вже цього тижня в п'ятницю стартує. Children Кіно Фест 8-й за ліком. Ну і, власне, про що він? Ми будемо говорити з програмним директором Ілля Дяд. Привіт. Так, привіт, привіт. І вайбером до нас долучився Анатолій Лавринишин, режисер, власне, творець фільму «Відкриття» Віктор Робот і також журі конкурсу дитячих фільмів. Все вірно, Анатолій? Так, так. Привіт всім. О, клас, все. Ну, власне, ми будемо із програми починати. Ілля, давай з тебе почнемо. Саме цікаво, да? Цікаво, в якому форматі пройде цьогорічний Children Кіно Фест і що там в нас по програмі. Щось новенького, щось, можливо, те, що було. Ну, насправді, в цьому році ми трошечки змогли повернутися в кінотеатри, тому що в минулому році із-за ковіда ми проводили всі покази в онлайні. В цьому році у нас будуть і кінотеатральні покази, і покази онлайн, тобто такий гібридний формат. Як завжди, показуємо кіно по всій Україні. В цьому році у нас 21 місто приймає участь в фестивалі. В Києві аж 4 кінотеатри показують наші картини, міжнародна програма, ретроспективний фільм та фільм «Закриття». Ну і одна з найголовніших подій нашого фестивалю – це дитячий конкурс. Тобто ми не лише показуємо дітям фільми, але й мотивуємо їх долучатись до кіномистецтва, створювати свої мультики так. І фільми. Так, окей. Ну, Ілля сказав про фільм «Закриття», ми ще поговоримо про фільм «Відкриття». Недаремно ми також Анатолія покликали. Про Віктора Робота поговоримо. Досить гучно вже Віктор Робот від Анатолія про себе заявляє. Ну, і цікаво побачити цю картину. Про дати з 28 травня по 6 червня. По 6 червня, так. А скажи, будь ласка, Ілля, чи дати співпадають по всій Україні, чи в залежності від міста дати? Ні, у нас усюди все відбувається одночасно, розклад однаковий. Тобто 28-го ми во всій Україні відкриваємося з Віктором Роботом. Це наша кінотеатральна прем'єра, тому що фільм вже показували на Одеському кінофестивалі, правда, в онлайні. А ось ми прийшли в темні зали на великі екрани з цією чудовою картиною. Так, хорошо, до Віктора Робота ще дійдемо. Давайте ще подивимося щодо конкурсу фільмів, знятих дітьми, да? Чуть-чуть більше. Ну і Анатолія долучимо, бо він буде оцінювати. Анатолій, скажіть, вперше буде оцінювати, чи вже брали участь у якості журі цього конкурсу? Ну, дитячі фільми я ніколи не оцінював, тому це мені дуже цікаво і дуже відповідально для мене. Ага, ну а як взагалі, от на вашу суб'єктивну думку, так, як взагалі рівень дитячої творчості, да, в тому числі зйомок? Бо зараз взяв телефон, відзняв і все готове. Що скажете? Ну так, звичайно, технічні засоби стали зараз дуже доступними, але все рівно ідея переважає, і тому дуже цікаво, що там було відібрано з 80 фільмів. Конкурсну програму, здається, з 200. І от відбір великий, тому дуже цікаво подивитися, як діти чи підлітки все ж таки по-новому відчувають картинку і монтаж, і звук, і що там можливо, щось нового я побачу для себе самого. Ага, от Ілля править, каже, що близько 200 фільмів, да? Це заявок, так, заявок, заявок. Ми отримали майже 200 робіт з усієї України, і до фіналу потрапило 16 картин. Діти віком 7... Ага, правильно, я можу. 80. Ну, може, спочатку було 80. Потім 200 і залишилось 16. А відбирали також члену журі, та, я так розумію, саме конкурс фільмів, знятих дітьми. Фіналістів обирали ми колективно, так. Організатори Children Кіно Фесту. Ага, ага, ага. А тепер із цих 16 журі вибере кращих у кожній з категорій по віку, так? Там дві категорії. У нас є гран-прі, відповідно, фільм обирається з усієї програми підбірки. І є два переможця – 7-10 років, 11-14 років. Ага, ага. Ну, я, друзі, також вам нагадаю, що до Анатолія Лавринишина у якості команди журі долучиться Ірина Цілик і Наріман Алієв. Я вірно сказав? Трійця буде, Анатолію.
Так, да. Це всі найпередовіші режисери українського кіно. Ага, клас. Ну, я радий з вами. Так. Режисер-документаліст, да. Режисер анімаційного кіно і режисерка, режисерка-документалістка і режисер художнього кіно. Клас. Анатолій, скажіть, будь ласка, чи вже збирались командою журі, чи там думали над тим, що будете оцінювати? Чи кожен собі оцінює, а потім загальну оцінку фільму, да? Фільмам фіналістів будете давати? Я так розумію, що ні, тому що я не бачив фільми, ми будемо дивитися, здається, 1 числа. Скоріше всього, мабуть, з аудиторією разом, ну, з людьми, які будуть дивитися ці фільми теж. Тому ми маємо і самі подивитися, і оцінити реакцію публіки, і потім вирішити, що найкраще. Ага, ну, а можливо, говорили членами журі, що будете оцінювати в першу чергу? Або давайте так, що до вас, що ви будете оцінювати? Бо знаєте, як то буває, що діти, і все подобається, і все класно, і все цікаво, але ж треба буде обрати найкращого. Ну, я думаю, що в мене дуже проста категорія, я анімацію буду оцінювати. Хто аніматор може ще оцінювати? Так, добре. А щодо Ілля, скажи, будь ласка, також цікаво приз глядацьких симпатій, наскільки я знаю, буде онлайн голосування. Трохи про це. У нас міжнародний конкурс оцінюють, от фільми міжнародного конкурсу, оцінюють глядачі після кожного перегляду, виставляють оцінку і в кінці фестивалю ми оголошуємо переможця. Ось в минулому році переміг Fox Terry Max, власне кажучи, тому він фільм «Закриття», це у нас така традиція. Ми показуємо в цьому фестивалі минулорічного переможця. А в цьому році от Віктор Робот той же самий буде змагатися з іншими фільмами. Але тим не менш, фільм Анатолія вже отримав приз глядацьких симпатій в Одесі. Подивимось, що скажуть наші юні глядачі з цього приводу. Що кажете, Анатолій? Буде цікаво зрівняти, бо на Одеському кінофестивалі програма була досить таки з дорослих фільмів, а тут саме буде підбірка дитячих фільмів. Тому цікаво буде порівняти результати. Так, дійсно, як оцінює та різновікова група кіноманів. Добре. А ще цікаво дуже спитати щодо того, Ілля, ти сказав 200 заявок всього, да? Так. А потім зараз в нас є 16 фіналістів. І потім з цих 16 обирають найкращих і йдуть покази цих фіналістів у різних містах чи у Києві, я знаю, у фестивальному центрі. Як це буде відбуватися? Насправді, основна прем'єра кінотеатральна цієї підбірки відбувається 1 червня, але ми також ці фільми будемо показувати в онлайні, щоб якомога більше глядачів змогли їх переглянути, тому що діти у нас справді дуже талановиті, і фільми вийшли цікавими, дуже різножанровими. Думаю, всім сподобається. Окей, хорошо. Ну, а щодо фільму «Відкриття», Анатолій, ну тут ваш Віктор Робот буде стартувати, можливо, привідкриєте, власне, ну не те, що сюжет, а от чим може зацікавити глядача цей фільм, бо ті, хто почують наш запис, наш ефір, також зацікавляться, в тому числі така аудиторія сімейна, да, дитяча в тому числі. Ну, сюжет я не буду розкривати, дійсно, щоб не спойлерити це на кіно. А цікаво воно, в першу чергу, тим, що це фантастика, це анімація дитяча. Там дуже класний саундтрек, дуже гарні. Ми акторів підібрали, виконавців. Ну, власне кажучи, це все ж таки анімація саме найближче, що для дітей і для сімейного перегляду. Це найперше, що приходить у голову. А скажіть, Анатолій, ви як режисер, ви більше у кіно, у фільми, в анімацію закладаєте якийсь сенс, чи більше все ж таки фан, який, знаєте, порозважатись, ефектів, класних картинок, що скажете? Ну, з повним метром так не пройде, там все рівно має бути ідея, сюжет, тому що годину-півтори тримати глядача увагу на екрані, це дуже важко і ефектами це не зробиш. Це якби короткий метр, там можна поекспериментувати з ритмом, з музикою, з зображенням. А коли ми підходили до початку роботи над повним метром, ми дуже уважно відносилися до сюжету, до сценарію. І тому я сподіваюся, що одна з найсильніших сторін нашого фільму – це все ж таки сюжет і сценарій. А скажіть, будь ласка, що от які такі риси мають бути в аніматора, да, які створюють анімації? Це почуття гумору, це бачення дизайну, бачення кольору, бачення сенсу, підбір героїв і так далі, і так далі. Що ви думаєте? Ну, аніматора, якщо ви сказали, це люди, які малюють, власне кажучи, анімацію, це як актори в ігровому кіно. А там головна риса аніматора – це железна
задниця. Чув таке, да, чув. Так, ця робота дуже кропітка, дуже займає багато часу. Ми робили його 4 роки, цей фільм, великої компанії, людей, художників, і тому от вміння зосередитися на якійсь одній задачі, зробити її максимально цікаво, з чувством ритму, з чувством композиції, для аніматора це головне. Добре. Ілля, давай ще з тобою поговоримо. Скажи, будь ласка, щодо тих картин, які будуть у програмі. Да? Трохи про тематику фільмів. Що зараз актуальне, що будете показувати для дітей? Ну, я в першу чергу хочу додати до слів Анатолія, що дуже важлива риса фільму «Віктор Робот», що після прем'єри на нашому фестивалі він виходить в прокат 24 червня. Тобто, якщо глядачі не встигнуть подивитись у нас, можна буде трошечки почекати і прийти в кінотеатри, знову ж таки, по всій Україні. Буде широкий прокат. Щодо програми. Програма в нас... В принципі, є ще картини про космос, окрім Віктора Робота, є про дівчат, які загубились в космосі, в космічному кораблі і намагаються знайти своїх батьків, а до них приходять інопланетяни. Є картини про тварин, обов'язково про тварин, фантастика про супермена «Хлопчик-гусак». Фокстер і Макс переможець минулого року. Поні Полі. Діти намагаються в Франції врятувати Полі із жахливого цирку. Пригоди хлопчика, документальна стрічка про із Норвегії, коли хлопчик заводить собі верблюда. Це документальна історія. Ух ти, нічого собі, документальна історія. Нічого собі, хтось заводить песика, кішечко, а хтось верблюда. Чуєте, Анатолій? Так ще ж в Норвегії, йому там трошечки холодно. Чудово. Так, ще, поки не забув, дуже багато дійсно цікавого вже почув, власне. Скажіть, будь ласка, щодо конкурсу, от конкурс фільмів, що знімають діти зараз? Що ви отримали, що побачили, на які теми знімають зараз наші діти? Там вікове обмеження було, якщо не помиляюсь, від 1 до 8 років. Ні, вікові обмеження у нас з 7 до 14 років. Конкурс фільмів, знятих дітьми. Так. Ну, тобто, зовсім маленькі навряд чи щось знімати. Ну, так, від одного, там, напевно, батьки візьмуть камери і почнуть знімати, так, щось я чуть-чуть того. Так, ми заохочуємо дітей самими знімати кіно. Можна, звісно, залучати батьків у якості акторів, але в більшості випадків ми все ж таки хочемо побачити їх творчість. Діти знімають на дуже різні теми. Іноді вони сваряться на батьків, які мало їм приділяють увагу. А іноді вони розповідають про булінг в школі. Іноді фантазують на тему майбутнього. Були і фільми про ковід, і взагалі про тематику екології, і про те, що потрібно піклуватись про нашу планету. Тобто вони цікавляться своїм майбутнім. Дуже багато анімацій знятими про казки, які вони читають там чи чують. Ну, це зазвичай роблять менше вікова категорія. Тобто діти розповідають прям про все, про все. Щодо спецподій, якісь плануються спецподії в рамках Children Кіно Фесту? Що скажете? Спецпокази, зустрічі і так далі, так далі. Ну, до нас, у нас чудовий амбасадор в цьому році, у нас кожного року буває різний амбасадор, була і Джамала, і Шуров. В цьому році у нас Христина Соловій, вона завітає на відкриття, щоб разом з Совенятком Чарлі, який наш символ фестивалю, відкрити цей фестиваль. А скажіть, як от амбасадор, це має людина якесь, ну, грубо кажучи, відношення, але все ж таки, як обирається, якщо на секрет, як обираються амбасадори до ваших щорічних фестивалів? Справді, людина має цікавитись кіно, має розбиратись, бажано, щоб мала відношення. Христина Соловій написала саундтрек до фільму «Крути». І, власне кажучи, її дуже люблять діти, її пісні дуже люблять діти, тому я певен, що вона підходить, так. І вона має розуміти нашого Совенятка Чарлі, який хоч йому там вже 8 рочків, досі ще не розмовляє. І саме для цього ми запрошуємо амбасадорів. Так, і ще хотів уточнити, що до того, нагадаю нашим YouTube-глядачам та радіослухачам, що по 6 червня буде тривати Children Кіно Фест. Якщо я правильно зрозумів, по 2 це будуть офлайн-покази і по 6 онлайн. Правильно, Ілля? Онлайн-покази будуть тривати з 28 по 6, а кінотеатральні покази будуть тривати з 28 по 2. І щоб подивитись, чи є в вашому місті кінопокази, заходьте на сайт, ну і, власне, щоб подивитись онлайн-покази, заходьте на сайт childrenkinofest.com.ua.
Угу. Анатолія, скажіть нам, будь ласка, в п'ятницю у нас стартує Children Kino Fest. Ви будете, я так розумію, на відкритті точно. Я до того, що чи зможуть люди з вами поспілкуватись як автора, режисера фільму «Відкриття», дізнатися щось більше, ніж вони десь вичитають? Ну, живими там буду, звичайно, відповідати на питання. Насчет якоїсь там, сесії відповіді питання, я не впевнений. Але я буду на показах, так що, якщо у когось буде питання чи зацікавлені пропозиції, я з радістю вислухаю всіх. Ой, класно. Дуже-дуже-дуже класно. Хорошо. А в нас, я знаю, що на фестивалі, окрім того, що фільми-переможці там отримують якісь грамоти, да, умовно відзнаки, ще і фінансова така нагорода, да, буде? Це якось у вас також підтримка, партнери, як все це відбувається, щоб дитинка зняла і ще за це отримала кошти, які зможе використати там на розвиток своїх фільмів, за, на закупівлю техніку або що? Ну, ось якраз має визначити переможця Анатолій, Ірина та Наріман, і вони визначать, хто ж отримає гран-прі і грошову нагороду в розмірі 20 тисяч гривень. Це не те, щоб дуже багато, але, думаю, дітям... Дітей має трошечки заохотити. Ну і також там в кожній категорії, да, якщо не помиляюсь, теж будуть винагороди грошові. Так, так, там уже менші суми, але гран-прі це саме 20 тисяч гривень. Ага. Ілля, скажи, будь ласка, а чи сильно зменшились темпи, да, темпи подачі заявок учасників у зв'язку там з пандемією, яка минулий рік бабахнула? Що скажеш от у порівнянні, що було до минулого року, да, там подачі фільмів, учасників, конкурс фільмів, знятих дітьми, і що на сьогоднішній рік? Ну, насправді темпи не змінились. В минулому році ми приблизно стільки ж отримали робіт. Мені дуже подобається, що у нас розгалужена географія. Ми отримуємо роботи як з великих міст, там Харків, Дніпро, від клубів розвитку дітей, так і індивідуальні. У нас є ось до фіналістів у нас пройшли Енергодар, Фастів, село Біленьке. Запорізькій області. Так, так, так. Знаю, бо Запоріжжя сам, тому Енергодар – це туди, Запорізька область. Так, так. Так що мені дуже подобається, що діти самостійно знімають кіно і ходять в гуртки. Темпами я задоволений. Ага. Анатолій, а що от ви скажете? Я сказав щодо гуртків. Як думаєте, давайте з фокусом на Київ. Чи достатня кількість, чи взагалі є такі гуртки, де діти можуть займатися кінематографією? Так, звичайно, є. Ну, я знаю точно про анімаційні студії, такі є осередки, скажімо так. Але, звичайно, мені здається, цього мало. Має бути більше таких клубів, де діти можуть спокійно приходити і займатися тим, що їм подобається. Угу, угу. Ну і, напевно, там фокус, напевно, діти мають більш розвинену фантазію, да? Або це все напрацьовується. Що скажете? Якщо дитина захотіла, батьки, хочу створювати мультики, що робити, да? Ну, от брати дитину, знаходити в своєму районі такий кружок або школу, як це називається, і вести туди дитину. Якщо фантазія є, то, думаю, так, помітно. Але, звичайно, якщо дитина буде займатися регулярно цим і буде мати гарного наставника, який буде розвивати її фантазію, то її фантазія розростеться до меж Всесвіту, адже анімація не має кордонів, не обмежень в технічних і матеріальних речах. Там можна зробити все, що хочеш. Клас. Супер. Ну, а дякую вам дуже. На цьому будемо завершувати. Власне, Анатолій дуже чітко сказав, що анімація не має кордонів. Ну, і ви це можете на власні очі побачити, наші YouTube-глядачі та радіослухачі. Вже з п'ятниці, 28 травня, в нас стартує Children Kino Fest 8-й за ліком. Все ви можете знайти на сайті Children Kino Fest. Так. Ну, і там вже обрати фільм «Відкриття» Віктор Робот, особисто поставити купу величезних питань, бо діти, вони полюбляють ставити питання, так, Анатолій? В Анатолії, як то воно створювалось, і подивитись сам фільм. Тому кілька слів, Анатолій, від вас, від Іллі, будемо завершувати. Я хочу сказати, да. Щодо питань до фільму, бо там фантастика, там дуже все наворочено технічно, ми там придумали ціле технологічне пояснення, як це все працює. І от десь виходить між Children Fest і початком прокату у нас виходив продаж книжка «Віктор Робот. Щоденник збирача планет», де дуже детально розказується про те, як з'явився цей світ, як його створив, хто його створив і що з цього вийшло.
Тому глядачі можуть стати ще читачами і зрозуміти ще більше про Віктора Робота. Клас, ну то супер класне поєднання, знаєте, піти до книжки і дізнатися деталі. Деталі це взагалі, мені здається, щось таке космічне, і ти дізнаєшся про них, і вже, наприклад, другий, третій раз дивитися не нудно, а навпаки цікаво, правда? Звичайно. Дякую вам. Анатолій Лавринишин був сьогодні з нами вайбером, режисер анімаційного фільму «Віктор Робот», який ви побачите вже на відкритті фестивалю «Children Kino Fest», і вже наприкінці червня, нагадайте, 24-го, да, всеукраїнська прем'єра. Так. Все, класно. Ну і також Анатолій буде оцінювати разом із Наріманом Алієвим та Іриною Цілик конкурс фільмів, знятих дітьми. Отак. Ну і там вже будемо обирати найкращих. Ілля, вам кілька слів і також завершуємо наш «Кінокиїв» на сьогодні. Нагадую, що всі покази в рамках «Children Kino Fest» по всій Україні безкоштовні, як в кінотеатрах, так і в онлайні. Потрібно зареєструватись і насолоджуватись чудовим європейським кіно. І кіно, створеними дітьми. Дякую. Ілля Дядик сьогодні був з нами, Артхаус Трафік, програмний директор Children Kino Fest. Дякую, що ви дозволяєте і даєте можливість дивитися кіно, в тому числі і безкоштовно, і офлайн, і онлайн. Анатолій, вам дякуємо, що ви створюєте кіно, бо мені здається, українське кіно на то заслуговує, українці тим паче. Так. Ну, того варто. Дякую всім, власне, звати мене Микола Полосін, це «Кіно Київ». Щотижня говоримо про кіно з кінопрофі. Ви все почули, побачили, вперед на «Children Kino Fest». Беріть сім'ю, беріть дітей, можливо, вони щось побачать і захочуть створити свій кіношедевр. До побачення, до наступного тижня. Пока. «Кіно Київ». Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. «Кіно Київ». Уікенд. На «Київ ФМ».